Так, розглянемо, як утворюються кислоти. Кислоти утворюються в результаті взаємодії кислотних оксидів з водою. Що ж таке кислотний оксид? Кислотний оксид – це сполука, яка утворена двома елементами, один з яких є неметалічний елемент. В оксидах, як ти знаєш, завжди є оксиген. Розглянемо це на прикладі сульфур-6-оксиду. Формула сульфур-6-оксиду – SO3. При взаємодії з водою буде утворюватись кислота. Кислоти – це складні сполуки, які складаються з атома гідрогену, який знаходиться на першому місці, і кислотного залишку. І так, додаємо всі атоми гідрогену, які є в сполуці. H2. Додаємо всі атоми сульфуру – S1. І всі атоми оксигену – 3 плюс 1 – SO4. У нас утворилася сульфатна кислота. Ще на одному прикладі. Наприклад, карбон-4-оксид. Формула CO2 плюс H2O. Знову таки, карбон – це є неметалічний елемент, значить буде утворюватись кислота. H2 – це 1. І О, 2 плюс 1 буде 3. Рівняння урівняно. Таким чином утворюються кислоти. Але є один виняток, який не утворює оксиди. Сіліцій О2 плюс вода не взаємодіє. Тому що сіліцій О2 – це є складова піска. А пісок, як ти знаєш, з водою не взаємодіє.